Про загрози і можливості народний депутат Сергій Рахманін у Палаці Потоцьких поспілкувався з франківцями про шляхи виходу із кризи в Україні. Голова фракції «Голос» у парламенті каже, в країні нині існує криза влади. Вона пов'язана з тим, що чи не вперше за роки незалежності керівництво держави не має розуміння масштабів проблем і системи реагування на загрози. Всі речі, які відбуваються сьогодні, вони є реактивними. Всі законопроекти, всі рішення, всі кроки, які робляться, чого б вони не стосувалися, економіки, боротьби з пандемією коронавірусу, безпекових питань, питань війни і миру, вони робляться на основі двох-трьох речей. Потрібності створити гарну картинку, соціологічні заміри, щоб зрозуміти, що є тим, що можна легше продавати, і намаганням створити швидкий документ, який можна було легко загорнути і подати. Нині, щоб вирішити будь-яку проблему, каже голова обласної організації «Голос» Володимир Тищенко, людям доводиться виходити на акції протесту, адже здебільшого влада не готова швидко реагувати на складні виклики, як от на епідемію коронавірусу. У будь-якому питанні має бути чіткий системний підхід, да, і якісь плани вирішення тих чи інших проблем, тому що проблеми вирішуються досить малими кроками і наявністю плану. Якщо ми візьмемо, наприклад, по COVID-19, да, як проблему нам в межах нашої держави, то ми бачимо, що не на державному рівні, не на місцевому рівні немає чіткого розуміння, як боротися з цією проблемою. За словами Сергія Рахманіна, нині все тримається на підвалинах, які були закладені у попередні роки, а також на діях ентузіастів. Та якщо криза влади буде поглиблюватися, держава може зіткнутися із загрозливими викликами. Я сподіваюся, що не відбудеться найстрашнішого, тобто не відбудеться деградація держави, але це точно буде означати системний кризис і конституційний, і владний, і фінансовий, і економічний. Це все ці речі, які, на превеликий жаль, сьогодні вже є певні ознаки всіх цих речей наявні, але я думаю, що найбільше за півроку ми будемо мати реальні наслідки цього, і це відбувається в багатьох речах, починаючи з неефективного використання бюджетних коштів і невірного поповнення державного бюджету, починаючи з створення залежного національного банку, з нереформування поліції, Міністерства внутрішніх справ, з нереформування СБУ. Тож, аби не допустити руйнування системи, виправляти помилки чинної влади, каже політик, доведеться цілому суспільству.